Плануєте купити навушники? Спочатку подивіться цей ролик. Я швиденько розкажу, а ви поки підпишіться. Тож, Sony. Sony Wireless Headset, тобто WH-CH720N. Зручні, легкі, гучні і, звертаю увагу, вдосконалені. Так співпало, що за пару днів до тестів цієї моделі я якраз був у процесі підбору навушників. У кінці ролику розповім для кого. І саме так співпало, що до того, як нам у студію занесли цю пару, я вже все придбав. І уявіть мої оченята, коли я зрозумів, що це саме та модель, яку я вже обрав. Тож далі я протестував і підтвердив правильність свого вибору. І зараз поясню чому. По цій моделі спочатку у загальному плані розкажу, а потім вже подробиці, чому обрав для покупки саме їх. Тож, по порядку. Зручність та вага. Вони важать менше 190 грамів. Зручно регулюються. Мають великі амбушури. Хоп. І тому зручно закривають навіть такі вушари, як і у мене. Вага для навушників – це, в принципі, один із важливих параметрів, який сильно впливає на тривалість безперервного комфортного носіння. Тому тут, як на мене, баланс витриманий, і мені було комфортно у різних ситуаціях. І на ходу, і вдома, і у спортзалі, і навіть за кермом. З приводу форм-фактору і того, що вони повністю закривають вуха, то це, ну так би мовити, перша ступінь природного шумозаглушення, яке, звичайно ж, відмінно доповнює активна система Noise Cancelling від Sony. Перемикається вона кнопкою на правому навушнику. Режимів тут два – Noise Cancelling і Ambience, тобто це коли чутно, що навколо вас відбувається. Впевнений, що ви чули про революційний чіп V1, що використовується у флагманській тисячній серії навушників Sony. Тож такий самий використовується у цій моделі і допомагає гомінке оточення, тобто шумну вулицю, вагон метро або чергу до каси у супермаркеті, перетворити на тиху кімнату, наче у музичній студії. На тому ж правому навушнику маємо ще три кнопки. Для керування гучністю та перемикання треків, відповідей на дзвінки і визову голосового асистенту. Зліва кнопка у нас усього одна для вмикання і Bluetooth-з'єднання. До речі, відстань, на якій Bluetooth відмінно працює, зазвичай заявляється в районі 10 метрів. Але, як завжди це буває, випадковість допомогла впевнитись, що ця відстань набагато більше. Я просто забув телефон в автомобілі і у навушниках пішов до приміщення магазину. При цьому тривала телефонна розмова, я розмовляв. І я зрозумів, що я без телефону вже на касі, коли хотів розрахуватись. А відстань до машини при цьому була ну не менше метрів 25 і навіть 30. Ну, хай буде 25. Тож, з блютусом тут все ок. Ще на правому навушнику у нас є два роз'єми для заряджання Type-C і для аналогового кабелю, який, до речі, йде в комплекті, для використання навушників як звичайних дротових. І саме цей роз'єм для мене став додатковим аргументом у бік покупки саме цієї моделі. Тепер навіть якщо акум розрядиться, десь, наприклад, не знаю, у дорозі потягом, достатньо під'єднати кабель і користуватись далі. А от розрядити їх, чесно кажучи, ще треба постаратись. Акума вистачить на плюс-мінус 35 годин активної безперервної роботи. А за 3 хвилини зарядки ви отримаєте аж до 60 хвилин роботи. Також, звичайно, є під'єднання до декількох Bluetooth-джерел одночасно, що є дуже зручним бонусом. Наприклад, працюючи у ноуті, вільно відповідаєте на дзвінки з телефону. А за якість дзвінків тут відповідатиме ціла система на основі штучного інтелекту і додатковий мікрофон. І це не просто декілька слів про дійсно гарний звук динаміків і мікрофона. Це те, на що інженери Sony витрачають робочі години, місяці і роки досвіду попередніх моделей. Адаптивні підлаштування звуку під ваше положення та місце знаходження. Цю функцію можна увімкнути або вимкнути через вже нам відомий офіційний додаток Sony. Наполегливо продовжую рекомендувати встановлювати його і керувати
керувати повним набором функцій саме через додаток. Ну і все ж таки давайте щось скажу про звук. За усіма плюшками навіть іноді забуваєш про основне призначення – прослуховування музики. Хоча особливо тут щось виділити я не зможу. Краще, коли щось погано, тоді легше на це звернути увагу. Усі частоти пропрацьовані прекрасно. Чисті високі, багаті середні, глибокі низькі частоти – все це також можна і необхідно підлаштувати у фірмовому, знову ж таки, застосунку. Також для покращення якості звучання музичних треків маємо технологію DSE, DC хтось називає. Це означає Digital Sound Enhancement Engine. Так звані стиснені аудіофайли, наприклад, у форматі MP3, звучатимуть практично так само, як і у форматі High Resolution Audio. Що тут ще додати? І це Sony. А, хоча додам, про підтримку 360 Reality Audio і вже далі будемо рухатись. Продовжуємо по зовнішніх моментах. Дуга. Дуга роздвижна, ви вже помітили, я вже багато разів під час ролику це роблю. Амбушури за необхідності можна буде змінити з часом, хоча за гарного догляду це знадобиться не скоро. Взагалі, матеріали дуже якісні, приємні на дотик і практичні у використанні. Хоча, звичайно, тижня користування недостатньо для повного розуміння. Ще зверну увагу на додаткову сіточку зовні над мікрофонами для додаткового захисту від вітру. Хоча, по-перше, я впевнений, що якщо буде ураганний вітер, то навіть такий захист не допоможе. А по-друге, впевнений, що на вулиці під час ураганного вітру робити немає чого. Я обіцяв розповісти, для кого ж я обирав навушники. Розповідаю, для свого 8-річного малого. Він практично з першого погляду обрав саме цю модель, тільки білого кольору. Хоча ця модель зовсім не позиціонується як для дітей. Але, як на мене, вибір більш ніж правильний. На момент зйомки ролика політ нормальний, щастя, повні джинси. Можливо, через рік можна буде зняти ролик про досвід користування. Якщо цікаво, пишіть у коментарях. Ну і, звичайно, звертаю увагу, що посилання на ці навушники, як завжди, в описі до відео. Тож перевіряйте актуальні ціни. І на цьому, схоже, все. Цілую. Цілую плечі і до встречі. До нових зустрічей. Щасливо!